Саме такі цукрові ряди виходять в цукрарні, коли ви нам присилаєте. Бажаю міцного, мадяр на зв'язку, 14 квітня, зараз буде знов міцний контент, тож кому не цікаво, обов'язково скрольте далі. Пластик ПЛА, нова партія, труби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім додаткових 3D-принтерів. До речі, ці чотири від молодіжної збірної України по футболу та асоціації футболу. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Літаючий мішка. Багато, багато нової ікри. 3 мм, 4 мм, 5 мм, 6 мм, 8 мм, мікс, півтонни от такої ось шрапнелі трійки. Це у нас шрапнелі лазером різана кубик. Це ще з радянських запасів 180 кг кульки 5,93. А оце сама кропітка робота, шрапнельна рубана з катанки. Це наш відомий кубик 4×4×4. Вух, лазером різаний. Це дуже складний вид здобуття шрапнелі. Це лазерна різка. Кубиком на 4 мм на високоточному дорогостоючому обладнанні. От таких міхах по 26 кг. Дрібна 3-мм стальна кулька, шрапнелька. Ось так воно все працює. Ось такий вигляд воно має у процесі. Це ящики не бутафорійні. Великі і повні. І корка заморська. Комфортно усаджується. Це нуга, для цукерок на ній зупнятися не буду, а все вже набиті нугою компоненти, так сказати, цукерки, ядро цукерочки. Тим чином з того всього виходить от приблизно таке о і перетворюється в таке о. Оце типовий масове виробництво цукерок нашої цукрарні вагою 500 грамів. Осколково, так сказати, фугасний. Антихробачий. Тепер пояснюватиму вам на прикладі гри у солдатики, популярні у нашого ворога. Оце 30 цукерок. Це приблизно хробачий взвод. Оце хробача рота з добрим гарним запасом, 120 хробаків. А оце, це вже цілий хробачий батальйон, 650 хробаків. І знаєте що? Оце все, це результати трудів наших умільців-інженерів цукрарні протягом 48 годин. Тож,
кожному пробачному батальйону дістанеться саме такий пакуночок цукерок гарних, добрих, різних на голову силами великої кількості льотних підрозділів, котрі отримують цукерки з першої цукрарні, з тих, що ми запланували, а відкриємо ми їх при потребі і 5, і 10, для того, щоб забезпечити всіх спроможних займатися ударною аеродіяльністю військовослужбовців, аналогічним, зрозумілим, дуже небезпечним для хробаків простим у користанні продуктом. Далі отако. Беремо Mavic народний. До нього скид універсальний. В даному випадку скид від кажанів, але тих варіантів є купа. І беремо цукерок народний. Давай. Готовий до споживання. Я намисно одну детальку упустив, ну, щоб там не зволожувалося ті з ворогів, кому там щось може не зрозуміло. Але згрубша все ясно. Зробили 10 пробних вилітів випробувальних з півкілограмовими цукерками. Спрацювання? Всі спрацювали. Показуй. Перевірка, як то кажуть, не відходячи від цеху. Від снаряду. Оп, пішов. Оп. Давай наступний. Наступний. Добре. Наступний. Сімдесят метрів. Нагадаю, це є випробування з новою деталькою, що ми там застосували, для розуміння, скільки з 10 боєприпасів спрацює при вологому ґрунті. 3 дні є дощ, і це теж інколи відіграє роль, що боєприпас мав звичку не підриватися. Пішов. Добре. Наступний. Яка висота? 79. Добре. Я думаю, достатньо. Дякую. Так, який у неї розмір? Близько метра. Близько метра – це очаг, так? Так, да, деякі трохи менше, деякі трохи більше. З якої висоти ви кидали сьогодні? 150. Так, це максимальна висота? Максимальна. Мінімальна? 35. 35. Ще додатково було 70 та 50 метрів висота скидки. Чудово. Ще є баронки? Так. Це що таке? Це зона враження. Зона враження для порівняння, щоб було масштаб зрозуміло. Затримай, затримай, тут на зелену. Ох, яка сочна. Дивись. Озима. Добре. Це до порівняння з цукерочкою. Далі. Так. Ну, та й добре. Дякую. Не тривало. Та продукція тут затримується. Скажу вам відверто.
Отже, робачий попит досі великий. Хочу запевнити, вистачить всім. І таких тулипанів вистачить. Такі у нас з вами пасхальні писанки. І той шалений ворог собі мріє, що він може перемогти український народ. Такий коротенький звіт, як конвертація ваших зусиль, направлених на постачання для нашої цукральні компонентів. Ви самі бачите, як то якісно перетворюється у готовий цукерковий ряд. Наша мета є наступною, будемо сказати так, уніфікувати певний модельний ряд цукерок, щоб він був для всіх однаковий, для всіх зрозумілий з точки зору його можливостей, простоти використання і небезпеки для цілі, по котрій він запускається. Компонентів наразі у нас завдяки вам, наші дорогі українці, є достатньо, більшість з них на понад на 2 місяці. Коротеньке звернення до наших колег, військовослужбовців. По-перше, завжди цікаво співпрацювати з інженерними службами, що працюють довж всієї смуги фронту. Тож контактуємо. Ті нові з вас, котрі з'являються, виходьте на зв'язочок. І у нас є з вами спільні ком'юніті. І будемо обмінюватися досвідом таке інше. По-друге, звертаюся до літунів. Значить, в тілі посту відома вам пошта 59 Бадабум, щось там. На неї заявочки. І будемо посильно допомагати одне одному, наповнені цукерками, працюватимемо над збільшенням, будемо казати, таких точок виробництва. Але потужність навіть одної цукрарні сьогодні сягає 10 тисяч одиниць виробів на місяць лише одного оптимального виду, який я вам сьогодні показав. Тож має вистачити достатньо великій кількості практикуючих пілотів, котрі знаходяться зараз в пошуку цукеркової продукції. Так і от у нас пісний контент станом на 5.14. Мадяр завжди на зв'язку. 59-та ОМПБР. Очі та жало.